Я зараз коротко скажу про три сфери, і потім дуже коротко скажу, яким чином, на мій погляд, семінарія може допомогти. Перша, і це дуже важлива сфера, це церква і публічний простір. Я думаю, що останні декілька років ви бачите, що євангельські церкви мають дуже гарну можливість представляти свої погляди у публічному просторі. Політики починають рахуватися з церквами. Вони починають розуміти, що церкви – це дуже впливова. І вони, можливо, вони завжди це розуміли. Розуміли, що це впливова сила в суспільстві. І саме тому деякі політики намагаються використовувати церкву для досягнення своїх інтересів. На мій погляд, євангельське співтовариство не має імунітету щодо цього. Можливо, лише 10 років після 1917 року євангельські віруючі мали таку можливість представляти у суспільному просторі свої погляди. Потім нас витіснили, нас переконали, що церква не має бути у суспільному просторі. Ми перетворилися на заклади, які, на мій погляд, задовольняють релігійні потреби суспільства. В багатьох статутах церков саме це і союзів це було прописано. То церква не має імунітету, не завжди розуміє свою пророчу місію. І оскільки вона не розуміє свою пророчу місію по відношенню до держави, то вона може помилятися. Це є така небезпека. Наступний. Так, куди там? Латинська фраза «lex orandi, lex credenti», що означає «закон віри, закон молитви». Тобто, як людина молиться чи поклоняється Богу, таким чином вона і вірить. На мій погляд, ми в церквах недооцінюємо вплив, який богослужіння має на віру, на релігійні переконання наших членів. Ми чомусь думаємо, що саме віросповідання чи якісь тексти, вони більш впливають на наші переконання, ніж спів. Але якщо ви порозмовляєте зі своїми членами церкви, ви побачите, що дуже часто їх переконання базуються саме на тому репертуарі загального співу, який церква використовує. Інколи люди навіть не розуміють цього, але це є. Незалежно від стилю богослужіння, ми отримуємо вірян, сформованих його порядком. І тут я не хочу казати, який сучасний, чи більш літургійний, більш такий традиційний. Який би ми не вибрали стиль, ми все одно отримуємо людей, які формуються завдяки цьому. Останнє. Це я десь останні, я думаю, так років 10, може 15, думаю, що 15, я наблюдаю з такий зсув розуміння служителя як зірки, як медійної персони. І це сформовано саме запитом у соціальних мережах. Це сформовано саме нашими практиками у соціальних мережах, не стільки нашим розумінням біблійного статусу чи природи пасторства, а саме нашими практиками. Ну і останнє, яким чином семінарія може допомогти? Я не пам'ятаю, хто це сказав, але було сказано, що університет – це місце, де церква думає. Я б хотів би сказати, що семінарія – це місце, де церква думає. Саме тому семінарія може надати доступ до великої традиції, до вивчення біблійних мов, до вивчення ключових текстів, які фактично формують світогляд церкви, чи мали б формувати світогляд церкви. І я думаю, що саме в цьому є сильна сторона семінарія. На жаль, ну ви бачите там мої якби зауваження з приводу того, чому цього немає, але можливо цього більше під час
нашої дискусії.